Pan, że ja chciała to za drzem, za bóla znał. Co pani? Za to. No, za dziewczynę. Może to zaświecić. Nie, widzimy. Nie, nie ma. Zgasło to. Prądu nie ma. Widzicie dobrze jak? Widzimy dobrze. Dobrze widać, a prądu nie ma, bo przez burzę zgasło. To pani nie będzie też. Tak. A jak się... I się pobrali, tak? Pierwsza Polka, czyli mama, tak? I tata. Mama Polka, a tata Ukrainiec. Mama z Goryńca, a tato z Huty Kryształowej. Tam robili kryształ takie, ty liszki, żółtego koloru. I to tylko więcej szło za granicę, bo było bardzo drogie. A potem jak... Nie wiem, co tam, czy pan Krytowy sobie jechał, jak się zostało i tak ludzie tam sobie po Królewsku orali i tak żyli. A kiedy ciężkie było życie za Polski, biedni ludzie, my całe życie, tato całe życie składał na dom, aż potem aż muskali przyjechali i zabrali szkołę tam z jakiejś miejscowości. Кажуть, а то далеко не є, хай діти ходять. І забрали, зробили щось там, якийсь райпарком чи щось, щось для тих службовців, бо не було де їх подіти. А потім як поїхали, і татові, бо тато українець, за Україну воював, був там в пліну, де Ян, оце Свінте, як? Ян Павло ІІ? Вадовіця? Так. Там лежав в шпиталі. А потім так дуже повмирало. Правильно все, мовив тато, може 50 зостало, а може навіть ні. І дали їх до Кунина. Кунін. Там трошки далі. Там Терозковці великі з боку. Бо я там була, бо мам воїни. Вуйка, ну вона є молодша. Де мені? Я з 20-го п'ятого, вона з 20-го шостого. А я їй била за дружки. Вуйко старий бик таки бив, не женився, а потім там молодютка була, ладна. Та й женився, і там в скавіні зараз мішкаю. Маю там вдома, мав вінчик 50 гектарів поля, мав... Казали, мачори, а я кажу, що це є мачори, яке не знаю, то свиня льоха. Так. І огери, і все, і такий віз, і квяти возили до Кропового. То тако, як там стати на огороді, то Краков так, як... Вітач на дворі, як на дворі. Але як колисти. Доле. Так, і воно. А я там била, так в костелі била, там на гужі, щоб звісла іді. І в тим костелі ховалися люди. А мур 3 метри, так і грубима, тим костю. На вішку так є і вісла. То може на Вавелу? Ну, коли Вавелю, а як там тут ми йшли, то Вавель видно. Ходили ми до Вавелю. Але нас не пустили, бо то ж був обід, що там, чи черва якась. Та я просила, я кажу, я приїхала з України, я тут ще родила, то мав війни. Я хотіла би хоч побачити, то так повід мені стежком, то взяла, як те крулі лежали. Крули.